Наш форпост ще стоїть. За Вугледар тривають важкі бої. Є два відомих сценарії того, яка буде доля цього міста в найближчий час. Не вдається поки зупинити росіян на Покровському та Кураківському напрямках. Протилежна ситуація на Луганщині та Харківщині, куди навідався з ревізією ходу боїв глава української розвідки. Що на фронті? Розповідаємо детальніше зараз. Ви на каналі «Сейчас». Будемо раді вашій підписці. Отже, за даними Американського інституту вивчення війни, окупаційні війська просунулися у східному Торецьку вздовж вулиць Дарвіна та Пушкаренка, а також захопили місто Залізне на південний схід від Торецька. Аналітики додають, що на Покровському напрямку загарбники просунулися на південь від Сухого Яру та захопили шахту на захід від Новогродівки. За даними українських військових, Росармія також просунулася в напрямку населеного пункту Лисівка, що на тому ж відтинку фронту. Сьогодні вранці ворог намагався штурмувати Цукурине. Тут противник намагався штурмувати із залученням двох танків, двох БМП та двох багі. Їх було знищено частково. Одне багі та одне БМП доїхали до точки вигрузки, проте наші хлопці знищили піхоту. Попри це, опорі продовжують малими групами рухатися з двох сторін, хочуть оточити Цукурине. Поки без значного успіху, повідомив військовий з позивним «Алекс». Критична ситуація у Вугледарі. За даними військового журналіста Богдана Мирошника, ворог просувається як на флангах, так і у місті. Бої на флангах наразі не мають особливого успіху, оскільки темп просування росіян не збито. Сам Вугледар вже майже перебуває в оперативному оточенні. Обидва шляхи з міста прострілюються, і чим далі, тим щільніше. Лише диво може врятувати населений пункт. Чим важливий Вугледар, місто може є пунктом підтримки українських військ в Донеччині та на Запоріжжі. Для росіян дана місцевість стане опорним пунктом для перехоплення наших підрозділів та частин на Донбасі та захоплення Покровська. Генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуш повідомив, що ЗСУ розглядає два сценарії розвитку подій. Перший і основний план полягає у нанесенні ударів по флангах противника, що намагається оточити Вугледар. Це може зірвати ворожі плани і зберегти контроль над містом. Другий сценарій, який розглядається як крайній варіант, передбачає відхід ЗСУ із Вугледара у разі неможливості зібрати достатні сили для продовження оборони. У цьому випадку українські військові можуть утримувати нові оборонні позиції за межами міста, використовуючи інженерні укріплення для подальшого захисту. Далі цитую. Наразі ми впевнені, що Вугледар під нашим контролем і готові до будь-яких операцій. Командування не розкриває деталей, що є правильним рішенням. Можливо, на цьому напрямку буде застосоване несподіване для ворога рішення, підсумував генерал Маломуш. Зараз під Вугледаром Росія має 5 бригад проти однієї української. Про таке повідомив директор Defense Express Сергій Згурець. Цитую. Якщо просто брати та порахувати бригади, то 5 російських бригад, бригада морської піхоти, штурмова, 2 монострілкових, танкова проти однієї нашої 72-ї бригади чорних запорожців. Тобто кількісна перевага зараз на боці противника, зазначив військовий експерт. Примітно, що на інших напрямках інтенсивність дій ворога впала. За даними того ж Згурця, зараз на Харківщині стало більш спокійно, відносно, звісно. Цитую. Проскочивши в перший день 10 кілометрів, росіяни загрузли, тому що потім підтягнулися наші резерви. І сформувався новий фронт довжиною 80 кілометрів. А потім, коли відкрився Курський напрямок, то частина російського угрупування з цієї ділянки була перекинута на посилення цього напрямку. Наші окремі бригади так само пішли на Курщину, додав експерт. Сюди, аби підтримати наших бійців, прибув глава ГУР Буданов. Буданов з командирами підрозділів здійснили планування подальших операцій, які допоможуть покращити позиції та розвинути попередній успіх звільнення Вовчанського агрегатного заводу, який вже під нашим контролем. З лісів Луганщини долинають добрі новини. За даними українського військового з позивним «Алекс», нам вдалося від Кремінної відновити втрачені позиції. За цей напрямок можна не хвилюватися. ЗСУ на сході відбили 130 атак минулої доби, кажуть у Генштабі. На Покровському напрямку українські бійці відбили 47 штурмів. Армія РФ намагалася просуватися у бік населених пунктів Воздвиженки, Новоторецького, Миколаївки, Гродівки, Новогродівки, Лисівки, Крутого Яру, Дечанського, Маринівки, Селидового та Новоторецького. Активним ворог був і на Кураківському напрямку. Сили оборони відбили 28 атак у районах Цукуриного, Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки.
Катеринівки. Примітно, що росіяни готуються розпочати штурм на Запорізькому напрямку. Про таке заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, окупанти накопичують особовий склад, а також переправили туди 25 багів, які використовують для атак малими групами. Речник зазначає, що штурмовими діями ворог хоче покращити своє тактичне положення. Ситуація на цих напрямках та у Вугледарі змінюється щосекунди. Тож, аби бути в курсі усіх подій, слідкуйте за нашими випусками. Аби це було зручніше, підписуйтесь і до зустрічі. Одразу увага на карту Deep State. Бачимо, що ворог протиснувся ще ближче до Вугледара. Мають просування зі сторони Водяного. На цей відтинок противник безперервно здійснює механізовані накати. Це при тому, що там і вже багато одиниць спаленого брухту, розповідає боєць Станіслав Бунятов із позивним «Осман». Є в окупантів просування також на Покровському напрямку, зокрема у Миколаївці, Крутому Яру та Красному Яру. Але наші воїни відповідають на накати технічними дивами. Вашій увазі робота українського робота «Рател-С» на Покровщині. Пристрій завели у тунель, де перебувало понад 10 окупантів. Там же він заклав вибухівку і влаштував для ворога останній у їхньому житті салют. Тривожна ситуація нині поблизу Торецька. Боєць Осман описує те, що відбувається наступним чином. У Торецьку ситуація не дуже стабільна, чітку лінію оборони виставити дуже важко через щільну забудову. Факти блукання є з обох сторін, це пов'язано з низьким рівнем взаємодії. Воювати на техніці теж небезпечно, фактично ситуація може змінюватися кожну годину. Тому без належної взаємодії та координації в засідку можна потрапити в дуже неочікуваних місцях. Кінець цитати. На півдні від Білогорівки Луганської області загарбники теж намагаються промацати наші позиції. Захисники зазначають, до штурмів було залучено танк та 4 БМП, які були знищені. Несе противник втрати і серед піхоти. А на Курахівському векторі у Георгіївці вороги так само слухають концерт Кобзона. Бійці 46-ї бригади роздають квитки масово і регулярно. Однак піхота противника продовжує закріплюватися в Георгіївці – і продовжує свій рух у сторону Максимільянівки на південь від Гострого. А ще бойовики країни-агресорки мають просування на околицях населеного пункту Гірник. Це підтверджують наші воїни. Загалом армія країни-терористки не дорахувалася 1370 осіб на добу вбитими і пораненими. А ще їхні втрати становлять мінус 21 танк, 48 бойових броньованих машин, 58 артилерійських систем, стільки ж одиниць автомобільної техніки та автоцистерн і 2 засоби ППО. Протягом попередніх 24 годин зафіксовано 187 бойових зіткнень. Найгарячіша і найгостріша ситуація була на Покровському напрямку. Крім того, противник був активним на Курахівській ділянці.